Виховують 5 дітей і мріють добудувати житло. У дитячому будинку сімейного типу Гречанових з Маріуполя кожен вихованець пережив втрату батьків. Близькість до бойових дій і нестача грошей родину не зломили. Як їм вдається долати труднощі – далі у сюжеті. Це ті люди, які всю життя будуть рядом. 4 роки тому Сашко уперше побачив своїх нових батьків. Вони приїхали до нього в інтернат в Амросіївку. І найважливіше рішення в житті хлопець прийняв миттєво. Вони мені одразу сподобались, ну, як люди. Вони були радісні і хороші. Мені дзвонить Саша і говорить, я согласен, от оформляйте. Я вже папі все сказав. Йому вистачило цих 20 хвилин максимум, щоб прийняти рішення. Ігор та Людмила у шлюбі 8 років. Облаштувати дитячий будинок сімейного типу запропонувала жінка. Чоловік її підтримав. Сашка взяли першим. Тепер виховують 5. З того моменту, як ми обратились з заявленням, і коли у нас з'явився перший дитина, взагалі пройшло, ми так посчитали, пройшло 9 місяців. Така теж цікава закономірність. Батьки впевнені, тільки зараз вони по-справжньому щасливі. Діти ростуть здоровими та творчими. Жити вдвоєм. Скучно, хочеться жити як-то для кого-то. Сім'я – це коли є мама, папа, діти, і хочеться, щоб був і дім великий, і повно дітей, щасливих, радісних. Старші мріють створити музичну групу, тому в родині жодного дня без репетицій. З братом ми збираємося, репетируємо, іноді я йому щось показую, іноді він мені показує. Богдан у родині Гречанових вже 3 роки. Каже, тут життя одразу змінилося на краще. Раніше я жив з бабушкою, але потім вона вмерла. От, потім я жив в дитячому домі. Потім через кілька місяців мене забрала сім'я. Мрія про велику дружну родину здійснилася. Батьки намагаються, щоб їхні діти мали все потрібне. От ми будуємо 2-й поверх, для того, щоб у кожного з наших дітей була своя кімната, свій уголок. Гречанових підтримує фонд Ріната Ахметова. Регулярно одержують найрізноманітнішу допомогу – від зведення дому до продуктових та гігієнічних наборів. Хотіли б поблагодарити фонд Ріната Ахметова, тому що, скажімо так, дуже багато робиться хорошого і допомога необхідна, тому що своїми силами це складно зробити. Завдяки роботі порталу «Сирітство.НІ» фонду Ріната Ахметова вже 8400 дітей знайшли батьків. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Володимир Конопля. Деталі.